молодий, неймовірно перспективний. Не можу жити без кінта біля оркестра. От заради публіки і хочеться грати, от заради цієї реакції на концерти. Ми є самі фанатами цієї музики, тобто ми любимо музику з фільмів, з мультсеріалів, з комп'ютерних ігор, з телесеріалів. Люди підбираються тільки для того, щоб фактично зайняти достойну нішу, поки що вільну, фактично на правах, можливо, оркестру естрадно-симфонічного, якого у Львові не існує, але було б непогано, щоб з'явився такий офіційно. Для мене кантабіль оркестра, ось уже більше 4 років, це такий здоровенний, класний пласт мого життя, абсолютно невід'ємний від того, з чим я себе асоціюю. Іноді так здається, боже, ти ж зараз вийдеш на сцену, а ти ж боїшся, там десь може там щось не вийти, а це переживання, емоції ці всі. І тут ти розумієш, що публіка, тим не менше, раптом, там, ти закінчуєш, там лунають останні ноти в залі, і раптом ти розумієш, що воно, от публіка ще дослухає ці останні звуки, і потім вибухає такими емоціями, такими оплесками, бурхливими вигуками. І ти розумієш, що ти хочеш ще і ще продовжувати розвиватися. Це, в принципі, те, що і зараз і в Європі, і в Америці воно є популярне. Тобто там проводяться такі оркестри, але в нас, на жаль, такого поки що немає. Ми подумали, а чому ми маємо від них відставати? Чому ми не граємо, чому ми не показуємо цю людям цю музику на сцені? Взагалі, оскільки я ще студент, поки що, минулого року, фактично кінець лютого, майже рік тому, подзвонила до мене одна із музикантів, Марта, і каже, є колектив, є проект, якраз починали з Володаря Персня, хочеш диригувати? Ну як же ж диригентові, студентові? Звичайно, це як інструмент, нарешті, можна було попробувати свої сили навчитися на живому колективі. Це, безумовно, практика єдина, що навчить диригента. Через таку музику, тобто через популярну музику, багато людей навіть зацікавлюються. Приходять на наші концерти, зацікавлюються музикою взагалі симфонічною, після цього починають ходити в філармонії. В серпні в нас буде ювілей 5-річчя концертної діяльності. От наш перший концерт – це такі, так ніби спогади з дитинства. Просто, ну, це так кумедно і абсолютно непорівнювано з тим, що ми робимо зараз. Мені дуже подобається те, що зараз відбувається в оркестрі, це все розширення, купа нових людей. І в тому числі, не тільки це все нові обличчя, а ще купа знайомих. Тобто ці всі люди, з якими ми вчилися ці роки в консерваторії, то так приємно бачити ці знайомі обличчя тут. Ми маємо можливість організовувати концерти тільки в цих місцях. Здебільшого це Львів, Київ, ще був Хмельницький. Якщо що, ми будемо раді співробітничати із любими, хто нам допоможе організувати концерт в будь-якому іншому місті. Можу сказати, що і там якось нас вже знають так добряче, і завжди повні зали, і завжди яскраві емоції. Дякуємо дуже вам!
Ансамбль оркестра виробив свою традицію балів, ми розробили свій формат. Одного разу ми подумали, чому б не зробити танцювальний вечір у класичному стилі, але доступний для широкого загалу сучасної молоді, для тих, хто одночасно хоче потрапити на бал, але не готовий там присвятити півжиття світській освіті і якимось урокам історичних танців. Ми розробили такий унікальний формат саме для цього. Він включає в себе скорочені курси класичних і більш-менш сучасних танців із включенням історичних танців. Ми співпрацювали із клубами танцювальних реконструкцій. Окрім великих концертів на сцені, там, де грає повний склад, зазвичай Cantabile Orchestra приймає участь також у більш оригінальних проєктах, там, де потрібне більш оригінальне звучання або нетипове використання оркестрів. Ми стараємося втілити в симфонічній музиці не тільки симфонічні твори, які були симфонічними спочатку, але й електронні, тобто поп-рок, тобто дуже багато жанрів, народні, фолк, навіть ті твори, які там у нас був концерт по відеоіграм. І ми грали твори з ігор, які ще були дуже-дуже давно, в 90-х роках, можливо, там дітьми в них бавилися, і там не було такого поняття, як симфонічна музика. Тобто це були такі маленькі MIDI-файли, і взагалі, ці MIDI-файли, їх настільки цікаво було переробляти в симфонічну музику, і вийшло настільки цікаво і звучно, що, думаю, це також якась певна ізюминка. З кожним концертом ми все більше ростемо і в професійному плані, і в якісь нові ідеї в оформленні. Спогади, музика і серіали для всіх і знання всіма.